шаришь. Когда шаришь про спорт. Скільки залікових балів набрали ці команди у себе в турнірній таблиці своєму із відбір Петрівський дербі. Дуже відомий столичний тренер Віталій Мельник. Удар. Збудинки. Удар. Ріпа. Ріпа хорошу передачу віддає на Сидоренка. В центр шра. Удар-фол. Це Ріпа віддає праворуч за Шрама, але непогано можна віддавати. Ось передача на Ріпу. Ріпа в доти. Ріпа, Сидоренко. За слабка передача. І це удар. Ріпа. Рахунок стає 1-0, чекпоінт виходить вперед. Перехоплення. Навантаження під удар. Заблокований удар у хворі Сергія Сападаша. Поки що Сападаш справляється. Подання польського голкіпера. Закидання, буде удар. Набирає швидкість. Ріпа віддавав праворуч, але прочитали. І зараз вихід. 2-1 зі сторони Таскомбан. Шрам. Шрам на Ріпу. Ріпа злі. Компанку. Постановку гравців. Закидання на Шрама. Шрам. Шрама штовхають. Абсолютно нічого. Нічого не ясно. Шрам, яка швидкість. Задалеко пістоняч. Табадаш завантажує на Шрама. Невдачно. І залетів. Залишив м'яч. Дмитро Кривонос рахунок у цьому поєдинку зрівнює. Ріпа ставить корпус. Чисто зіграно і зараз 3-1 вихід. Рахунок стає 2-1. Таскомбанк виходить вперед. Проба закинути. Непогана передача, треба забивати. Це вихід 2-1, передача ліворуч. Хороший, хороший контроль. М'яча падіння 5. Дуже цікаво, що це таймал. 20 секунд до завершення. Що таймал, але яка ж найтишна передача? Точна передача. А тепер не точна. Думаю, Таскомбан це чекпоінт. І зараз ідемо на першому таймі рахунок. Безвершенку. Зганяється безвершенку. Буде Ріпа. Обходить Ріпу безвершенку. Так, відчуро. Наворуч. Там. Рам пробив. Набираю. Удар! Зіткнення, але... Удар! Шрам. Шрам, дивіться, центр пробиває! Сидоренко, удар! Ріпа віддає передачу і це Шрам. І Шрам робить рахунок 2-2. Тоні Таскомбанку. Якби толком зачепитися за м'яч. Удар, саботаж заблоковано. Змарнували чекпоінт. Обійшли Шрама, удар.
Ти спроба піти в обіграш. Удар. Буде удар. В тому, вдасться їм це зробити чи ні. Продовжується поєдинок. Удар. Закидання. Сабадаш. Сабадаш на землі. Удар. І буде удар. Буде удар чи ні? Удар. Завершується у нас зустріч між колективами. Чекпоінт та Таскомбанк. 2-2. Нічия сильніша не виявлена. Шариш. Когда шаришь про спорт.